Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У Тернопільському обласному лабораторному центрі розпочали робити тернополянам тести на наявність імунітету до коронавірусу. Це обстеження методом імуноферментного аналізу. Після забору крові аналіз роблять у вірусологічній лабораторії, розповіла завідувачка відділу епідеміологічних досліджень Вікторія Гаврилюк. За її словами, раніше це дослідження робили лише тим, хто був у групі ризику. За два дні зробили понад 30 досліджень, каже Вікторія Гаврилюк. У пункті забору крові обласного лабораторного центру лаборантка Ірина Душенько бере кров з вени тернополянина Петра Прибули для імуноферментного аналізу. Після того, як ми від людини відібрали кров, кров центрифугуємо, відбираємо сивороткові піндорфи і доставляємо у вірусологічну лабораторію, де безпосередньо проводиться таке дослідження. На протязі 3 робочих днів результати будуть готові, люди зможуть їх отримати на нашій базі в 6-му кабінеті. Як розповів Петро Прибула, про тести прочитав в інтернеті. Каже, прийшов дізнатися, чи має імунітет до коронавірусу. Щоб знати, там, чи був хворий, чи не був, тому що в період перед карантином був хворий. Тому, якщо є антитіла, то вони вже сформовані, ми вже будемо знати, напевно, чи боятися, чи не боятися. Процедура ж не безкоштовно, оплачуємо і все, і тоді чекаємо результат. 140 з копійками. Порівняно з приватними лабораторіями, це дуже дешево. Завідувачка відділу епідеміологічних досліджень Вікторія Гаврилюк каже, за день цим методом можуть обстежити до 70 осіб. Ми проводимо такий відбір крові на аналіз, імуноферментний аналіз, тобто на наявність чи відсутність імуноглобулінів А або G до SARS-CoV-2, так званого COVID-19. Якщо це стосується імуноглобулінів А, людина прийшла дізнатися, чи вона на даний час хвора або в стадії захворювання, ми її тоді скеровуємо на сімейну медицину до свого сімейного лікаря і, звичайно, підтверджуємо цей тест ще ПЛР-тестом. Якщо це виявлення імуноглобулінів G, то це означає, що людина вже має стійкий імунітет до даного захворювання, тобто вона їм перехворіла. Це дуже актуальна тема на сьогодні, адже дуже багато людей зараз хворіють стертою формою або взагалі легкою або стертою формою. Всі хочуть дізнатися, чи в них є імунітет. Продовження цієї теми дивіться у наступному випуску новин о 19-й годині, а також на нашому сайті. Тим часом від сьогодні на 14 днів призупинили роботу Тернопільського дитячого садка номер 6. У 5 дітей цього дошкільного закладу лабораторно підтвердили коронавірус. Зараз вони на самоізоляції вдома, почуваються добре, каже директор Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артемович. Зі 104 дітей, які відвідують цей дитсадок, 10, які контактували з хворими, зробили тести на коронавірус, вони негативні, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. У нас є підозри стосовно джерела, але такі речі треба озвучувати після того, як ми вже з'ясуємо всі обставини, які цьому сприяли. Але є в нас підозри стосовно одної дитинки, в сім'ї якої були хворі. Нагадаю, з 22 до 26 червня на карантині був тернопільський дитячий садок номер 9, розповіла Ольга Ярмоленко. За її словами, тоді коронавірус підтвердили в одного із працівників закладу. Також з 10 до 22 червня на карантині був тернопільський дитсадок номер 12. Там, за словами начальниці міського управління освіти Ольги Похиляк, тоді захворіла методистка цього дошкільного закладу. Коронавірусну інфекцію у неї підтвердили 8 червня. Загалом за добу на Тернопільщині коронавірус підтвердили у 32 людей, захворіли люди в Тернополі і у 5 районах. Тернопіль – 11, в тому числі один медичний працівник не міського медичного закладу. Тернопільський район – 1, Збаразький район – 4, Гусятинський район – 12, в тому числі двоє дітей і один медичний працівник. Борщівський район – 1 випадок, Підволочиський – 3 випадки, в тому числі одна дитина. Серед захворілих всього 347 медичних працівників. За добу їхнє число збільшилося на 2 випадки.
23 людини за добу одужали. Летальних випадків не було, каже Володимир Паничев. Загалом від початку спостереження в області зареєстрували 2101 випадок COVID-19, 1275 осіб вже одужали, 30 померли через ускладнення. За словами Володимира Паничева, методом полімеразно-ланцюгової реакції всього протестували 25820 осіб. Це дослідження допомагає виявити COVID-19 у перші дні інфікування. На Тернопільщині рятувальники відкачали воду з усіх житлових будівель, які підтопило через паводок на Дністрі. Про це сьогодні повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, за дві доби у Монастириському районі рятувальники відкачали ще 3400 кубометрів води, очистили 16 колодязів, 8 будинків, 7 господарських будівель та 38 присадибних ділянок. Ірина Крупа каже, в районі продовжують працювати 25 рятувальників. За її словами, ще підтоплені 7 присадибних ділянок, 3 підвали, 9 колодязів і 22 гектари сільгоспугідь. Нагадаю, рівень води у Дністрі почав підніматися 24 червня. Тоді через паводок у Монастириському районі підтопило 3 села – Вістря, Устя-Зелене та Коропець. З них евакуювали майже 200 людей. Понад 100 городів, 24 господарства та 8 житлових будинків затопило у селі Вістря. У Коропці підтопило 42 господарства, 46 гектарів городів і 38 будинків. У селі Устя-Зелене вода розмила частину дамби, яка захищала від потоку води сільськогосподарські угіддя, затопило 600 гектарів сільгоспугідь. Загалом через розлив річки Дністар підтопило 21 населений пункт у 4 районах. Це Монастириський, Бучицький, Заліщицький і Борщівський. На 35 гривень менше за кубометр гарячої води за червень заплатять тернополяни, у квартирах яких є централізоване опалення. Про це розповіла речниця комунального підприємства «Тернопільміськ теплокомуненерго» Аліна Жайворонко. За її словами, тепер у платіжках буде 55 гривень 98 копійок замість 91 гривні 36 копійок у квартирах, де не підключені рушнику-сушильники. У кого вони є, у платіжках замість 98 гривень 85 буде 63 гривні 1 копійка. Аліна Жайворонко розповіла, із чим пов'язаний такий перерахунок. На виконання рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» жовтня місяця проводить перерахунки за спожиті послуги, а саме за постачання гарячої води та централізоване опалення. Враховуючи те, що опалювальний сезон завершився в квітні місяці, то за червень та травень 2020 року перерахунок здійснювався лише за послугу з постачання гарячої води. Рішення про проведення перерахунків пов'язане з зміною ціни на газ, електроенергію, тобто ми знаємо, що ціна на газ знизилась. Саме це було основною причиною. Одне порушення зафіксували сьогодні під час зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов, яке відбулося у 21-й школі Тернополя, розповів відповідальний за ЗНОВ області Юрій Шанюк. За його словами, абітурієнтка, яка складала тестування з німецької мови, списувала, тому її роботу анулюють. Вона перед тим була в коридорі, вона собі попросилася з аудиторії, вона мала на це право. І після цього вона прийшла, вже принесла цю шпаргалку і виставила, і використовувала. Це заборонено. Перездати вона не зможе, але вона має тестування попереднє і може ще далі продовжити тестування з інших предметів. На зовнішнє незалежне оцінювання з німецької мови зареєструвалися 97 осіб, не прийшли 20, каже Юрій Шанюк. Окрім німецької, сьогодні абітурієнти складали тестування з французької, на нього зареєструвалися 7 абітурієнтів. І найменше людей сьогодні складали знос іспанської мови – 4 людини. Завдання писали протягом 150 хвилин у 9 аудиторіях. Вона потрібна для вступу. Я збираюся далі поступати. Один з вузів, який я обрав, потрібна іспанська мова. Важке було аудіювання, тому що та, хто записувала, та, хто озвучувала ці тести, то вона так все говорила дуже монотонно. Так, це було просто дуже важко зрозуміти, що вона взагалі мала на увазі. Але так-то тести нормально. Лист написав останнє. Думаю, буде високий бал, надіюсь. Легкі тести, тому що навіть якщо я щось не знав, то можна було методом виключення.
то не підходить, то по сенсу не підходить, то граматично не підходить, тоді це залишається одне. Десь 2 години, десь так. І, в принципі, якщо ти знаєш цю мову, то тобі нічого важкого не буде. Не знаю, можливо, граматика була так трошки важкою. Можливо, недостатньо слів знала, знаєте, так трошки. І думала, може стати то, може інше. Французьку ми в школі вчимо, то я через те й обрала. Готувалася сама, проходила тести минулих років. Ну і по книжках готувалася. Добре. Перші 16 завдань – це аудіювання. Ми слухали твори, ну різні тексти, а потім робили завдання. Найважче було вставити слова, пропущені слова в текст, бо дуже багато слів треба було вставляти. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов мають бути до 25 липня, розповів Юрій Шенюк. Каже, ті абітурієнти, які через стан здоров'я сьогодні не змогли скласти тест, зможуть це зробити під час додаткової сесії. Знову вона розпочнеться з 23 липня і триватиме до 11 серпня. Завтра абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови, каже Юрій Шенюк. За його словами, на це тестування зареєструвалося більше 2,5 тисяч учасників. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19-й годині. Побачимось.